Пані та панове, запрошую вас на перший поєдинок з професійного ММА. Бій у ваговій категорії до 61 кілограма. Схема поєдинків 5 раундів, 3 раунди по 5 хвилин. І в червоний кут запрошується Владислав Кілон. Пані та панове, у синіку запрошується його опонент, боєць із Миколаєва, Максим Коршунов. Отже, у червоному куті, ліворуч від мене, боєць із міста Горишні Плавні, представляє клуб Ferrum Fight Club, кандидат у майстри спорту України з фріфайту, бронзовий призер чемпіонату України з фріфайту серед молоді, Владислав Кіло! Праворуч від мене, у синьому куті, боєць із міста Миколаїв, представляє бійцівський клуб «Вікінг» Максим Коршунов! Привітала вона. Нагадую, рукавички, клітку, форму не чіпаємо, слухаємо команди, які працюють за схемою 3-5. По кутках. Ми з вами вже подивилися на кікбоксинг, бокс. А тепер час переходити до ММА. Владислав Кіло, представник Горішніх Плавнів проти Максима Коршунова, бійця із Миколаєва. Давайте дивитися, хто з цих двох молодих хлопців буде кращим у цьому протистоянні. Спочатку один одному відбувають 5, висловлюючи повагу до суперника, а тепер вже відразу беруться за справу, жорстко пробиває Кіло. І в партер переводиться поєдинок Коршунов. До сітки притискає свого суперника, відразу ж починає пробивати по корпусу своєму опоненту Кіло. Дуже агресивно він бій почав, але Коршунов намагається ось тут в партері знайти свої можливості до перемоги. Секунданти просять витягнути Коршунова голову, щоб не дозволити себе задушити, її варто віддати належне. Суддя цього бою дуже швидко приймає рішення, що в патовій ситуації хлопці перебувають, підводить їх у стійку, і після цього хлопці ударом обмінялися. Тепер Кіло намагається на задушливий суперника взяти, виконати гільйотину. Коршунов слемить суперника в канвас, але не випускає свого опонента Кіло, і продовжує він душити Коршунова. Вивільнитися не вдається, тиск на шию. Продовжується, але неповноцінний. Отжимай, нічого не буде. Коліно наступи.
Праву руку вивільняє Коршунов і таким чином не дозволяє себе задушити опоненця в полмаунті. Він, але ногами захищається Кіло, не дозволяє зверху себе розбивати. Зараз не спіши, не спіши. Розворачуйся. А я на нього розвернувся, швидко. Ось, ось. Кіло намагався сам маунт продертися, швидко розвернутися, не вдалося цього зробити. Хлопці стійко повертаються. Ногою пробуває Коршунов, після цього руками на голову переходить. Дуже високий темп хлопці взяли на самому початку. І складається враження, що ось 2 хвилини минуло, вже встигнуло підвтомитись. Не дотягується руками Кіло. Включає Кіло правою. І тепер вже спроба гільйотиною задушити свого суперника в виконанні Коршунова. Коршунов душить. І намагається розбити, намагається відзахищатися Кіло, але не виходить Коршунов. Сам від гільйотини відоборонявся, втік, а потім свого суперника таким прийомом задушив. Красиво спрацьовано, міцний замок руками, суперника ногами, за корпус також міцно обхопив і відповідно змусив Владислава Кіло здатися. Максим Коршунов здобуває перемогу у цьому поєдинку вже в першому раунді. Давайте оплесками привітаємо бійців. Дуже технічно на 2 хвилині 25 секунд першого раунду гільйотиною перемогу здобуває Максим Коршунов!